Дотримуватися правил особистої гігієни, вживати термічно оброблену їжу та якісну і безпечну воду. Цих правил медики радять дотримуватися громадянам, аби не захворіти на вірусний гепатит А. Адже на Прикарпатті спостерігається ріст захворюваності на цю недугу. Наразі найбільше випадків зареєстровано у селі Пороги Солотвинської громади. Лише за останні декілька місяців у Солотвинській громаді зареєстровано близько 60 випадків зараження гепатитом А. Поки причина поширення недуги в цій місцевості не встановлена. Останні такі от захворювання, такі чималі кількості, вони були біля 20 років назад. Я пригадав собі історично, що я тоді ще був лікарем інтерном в обласній санітарно-епідемічній станції Івано-Франківської області. І ми сюди приїжджали також для того, щоб з'ясувати причини, обставини, встановити перше джерело поширення гепатиту А. І прийшло з того часу, вже рахуйте, що більше 20 років, і знову маємо зараз таке поширення. Як тільки хворих виявляють, медики одразу проводять усі необхідні заходи, щоб запобігти подальшому поширенню вірусу. Виявляємо, направляємо одразу на госпіталізацію, а з контактами проводимо профілактичні бесіди щодо правил особистої гігієни у перебування в місцях скупчення людей, в магазинах, в транспорті. Проводимо подвірні обходи, де виявили хворих, і активно проводимо профілактичні бесіди. Аби уникнути інфікування вірусом гепатиту А, медики закликають дотримуватися певних правил. Ефективно спрацювали в пошуку першого джерела, що ми знаємо, хто захворів перший, як ці інфекції поширилися серед громади. І зараз маємо просто деякі елементарні порушення правил недотримання власної гігієни, особистої гігієни. Це, як ми пам'ятаємо, є хвороба брудних рук. І люди, які ігнорують ці правила, сьогодні сприяють тому, що вірус так активно поширюється в громаді. Впродовж тижня на території Солотвинської громади посилено працюватимуть лікарі-епідеміологи.